Всім привіт на моєму каналі. Хочу показати в сьогоднішньому відео вам свої просування по роботі по ось такій картині з дельфінами. В планах в мене було викладати її досить довго, тому що хочу дуже переключитись на вишивку нитками, але сам процес мене так захопив, що я вже майже виклала цю картину. Ну, Ще, звичайно, роботи вистачає, але відсотків на 70% вона вже готова. Дуже легко викладалася, дуже цікаво круглими стразами викладати одне задоволення. Викладаю я її вже близько тижня, можливо, більше. Ні, мабуть, більше, вже десь до двох тижнів прийшла, як я її взяла в роботу. Мені ще треба ще викладати голову ось цього дельфіна, ось цього дельфінчика, і правий нижній кут картини. А тут майже все готово, тут трішки ще страз треба повикладати, і ось ці всі водорослі це все буде теж готове. Ну, а тут картина вже викладена, звичайно. Тут, бачу, ще теж залишились маленькі діляночки. Але то таке. Тут просто дуже йде мішанина, і я викладаю, знаєте, от, наприклад, беру тут в роботу один колір, колір страз і вже викладаю заодно ось тут. Тому що мішанини вистачає Ось так виглядає картина з дельфінами. Вже в слідуючому включенні, надіюсь, покажу вам готову роботу. Нагадаю, що розмір цієї картини 50 на 70. Сказано ось тут 50 на 70. Картина, звичайно, легко викладається за винятком блискучих страз, AB страз які йдуть у нас з таким блиском. Тому що дуже на саму масу для стилуса налипає оцей блиск, і треба її часто міняти. В стилусі це незручно, але. В самій картині, звичайно, все гарно виглядає. Зараз не дуже видно цей блиск, тому що я ніякі підсвітки не включала, нічого не вмикала. Просто так біля вікна відзнімаю показую вам результат, який в мене є на сьогоднішній день. Буде, звичайно, краса. Мені подобається. Всім привіт ще раз в новому включенні. Показую вам вже готову роботу, готову картину з дельфінами. Ось так виглядає ця краса. Завершила вчора ввечері викладання цієї картини і маю ось такий чудовий результат. Задоволена, звичайно, тим, що бачу, гарна вийшла картина. Все подобається. І саме головне, що викладалася, вона дуже легко і в задоволенні. Тому що, як ми знаємо, круглими стразами викладати набагато легше, ніж квадратними. Довго та багато всього не буду розказувати по цій картині, тому що, як завжди, алмазка викладається в задоволення. Звичайно, для цього потрібно мати гарний зір, тому що вечорами без додаткового освітлення викладати, так як само, як і вишивати важкувато. Але при денному світлі. Звичайно, це все йде в задоволення. Тим більше я ж кажу, в кого гарний зір, то все робиться набагато швидше. Ось так гарно переливаються стрази. Тут є чотири кольори AB страз тобто страз із покриттям, з блиском, їх багатенько йде у воді. І тут в дельфінах. Засія ці блискучі стрази. Звичайно, як я вже казала декілька разів, я їх не дуже люблю викладати, тому що вони поганенько чіпляються до стилуся через це блискуче покриття, але вони дуже гарно виглядають на картині. Єдине, що мене трішечки якби смущає, як це правильно сказати, це ось такі плями тут на дельфінчикові середньому. Звичайно, можна було б зробити якось трошечки з переходом якимось, але я цього не бачила, коли викладала це, бачу вже прям тепер аж на камеру. А так все подобається, все гарно. Рибки, ці кольорові корали, все дуже красиво виглядає. Думала оформляти цю картину на підрамник, але тут не такі то великі, ці бокові поля білі, тому на підрамник мені здається. Не вийде натягнути, бо треба запас цього полотна бокового, його тут дуже мало. Мабуть, прийдеться цю картину оформляти в раму. Це набагато дорожчий, ніж підрамник, але колись оформлю в раму. Не тепер, тому що зараз я дуже рідко щось оформляю. Але колись оформлю цю красу. По моїх планах я цю картину мала викладати десь до жовтня або до листопада місяця, тому що є дуже велике бажання перейти на відшив ниточками, так як алмазки було багатенько влітку в моєму житті, тож хочеться взяти ниткові набори в роботу. Але, знаєте, з цими круглими стразами так полетів цей процес, що взагалі нічого не вишивала хрестиком, а тільки займалася цією картиною, звичайно, у вільний час. Майже щодня потрішки там, на 20, на 30, на 30 хвилин присідала до цієї картини і ось так потрішки-потрішки по трішки, і вийшла готова робота. Дивлюсь, дуже гарно переливаються стрази. Лаком не планую її покривати, тому що не хочеться втрачати блиск від цих страз. Як ми знаємо, лак все рівно забирає блиск самих страз, а залишається тільки блиск від лаку на картині. Гарно все сяє, переливається, краса. Це ще один такий, знаєте, момент, чому я не роблю собі рукодільних планів. Хоча плани в житті це звичайно важливо, потрібно робити планування, дотримуватись його, виконувати. Але саме в рукоділі, в своєму хобі, я нічого не планую, тому що я роблю все по натхненню та по настрою. Я пробувала планувати, що коли я буду відшивати, але в мене це не виходить, тому що. А мені потрібно натхнення і потрібно мати певний настрій для того, щоб зайнятися якоюсь роботою, вишивкою, хрестиком або ж алмазкою. Тож, знаєте, було таке натхнення викладати цю картину, тому не бралась ні за які інші роботи. Якось так. Розмір цієї картини разом з білими полями 50 на 70 посилання. На магазин на Aliexpress, де саме купувала цю картину, залишу під відео. Як я вже говорила в попередньому відео, що я купила цю картину в нового для мене продавця. Раніше я в нього не брала картин, здається. І, звичайно, результатом я задоволена. Мені дуже сподобалось пакування страз. Ось така кількість страз залишилась, досить багато. Сподобалось те, що в якісні зіп-пакети запаковані самі стрази. Якість страз теж гарна, браку немає, дуже гарні якісні стрази круглі. Звичайно, як я вже казала, теж, що такі великі картини я беру тільки в круглих стразах, тому що в квадратних для мене це важко викладати. В квадратних я викладаю менші розміри, ну а ось такі великі тільки круглими. Знімаю не зі штатива, а з рук. Можливо, трошечки буде, знаєте, так, трясти камеру, але вибачайте, Тому що знімаю на підлозі біля вікна, для того, щоб було краще освітлення. Ось така в порівнянні з моєю рукою картина. Досить велика, красива. В більших розмірах, ніж 50 на 70, здається, в мене ще не було картин. Можливо, в ведмеді більші. У мене теж є відео з ними на каналі. Не пам'ятаю, який там розмір. Теж там була велика картина. Тому що знаю, що дівчата прям такі полотна купляють там по метру, по півтора метра. Там взагалі дуже великі є картини. Але я не знаю, чи в мене хватило би, знаєте, терпіння таке викладати. Ось 50 на 70 це поки що максимальний розмір. Який я викладаю? Ось така вийшла гарна картина з дельфінами, мені особисто дуже подобається. А як вам подобається чи ні, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво мені прочитати вашу думку. Посилання залишаю на цю картину під відео. Ну і на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому відео!